виправдовували дії окупантів та заперечували збройну агресію РФ. На Дніпропетровщині повідомили про підозру ще трьом колаборантам. Вони займалися антиукраїнською агітацією і підтримували дії ворога в Україні. Усі – мешканці Кам'янського. Пенсіонер з громадянством РФ проживав у місті з початку 2000-х, але підтримував постійний зв'язок з рідними та друзями з країни-агресорки. Серед них були і учасники так званої спеціальної військової операції. В особистому акаунті він поширював дописи на підтримку повномасштабного вторгнення та прославляв незаконні військові формування ДНР-ЛНР і окупаційні війська РФ. Інший прихильник руського міра – експідприємець з російським корінням. Попри роки проживання в Україні, мав проросійську позицію і активно поширював свої погляди у мережі. Встановлений мешканець Кам'янського, працівник одного з об'єктів критичної інфраструктури, який має родичів в РФ і підтримує з ними постійний зв'язок. Російська рідня та армійські друзі з часів СРСР накачували його неправдивою інформацією з пропагандистських каналів і нав'язувало йому думку про те, що Україна штучно створена нелегітимним урядом під час державного перевороту. Він на систематичній основі здійснював публікації на власній сторінці в одній із соціальних мереж, які закликали підтримувати військову агресію РФ та ідеї руського миру. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності.